У нас вечеря. А я вам высочить. Здравствуйте. Доброго дня. Можно сюда? Ну, вообще была мечта войском быть с детства. Потому что мама, папа военные были, дядьки все. Ну, это династия военных, вот и все. В 8-м полку все хорошо было. Когда после Дебальцева трохи жена перенервничала, попросила перевестись, я еще в одну командировку съездил в зону АТО. Перевелся в управление, там началось с молодыми офицерами трохи. Он перевелся в 99-й этот батальон, чтобы ближе к дому быть. Мы тогда уже надоело нам эти все войнушки. Хотели что-то поспокойнее, как-то личную жизнь налаживать. Вот. Ну и там его загрызли, я так понял, по его словам. Начали говорить, что я употребляю. Я с ними начал спорить. Там чуть ли до драк дело не доходило, потому что мне как бы от 20-летних парней это ну, неприемлемо слышать свой адрес. Достойный. Есть бригады, просто есть недостойные офицеры, вот и все, которые относятся к своим солдатам, не знаю даже, не как к людям. Состояние такое было уже нервное, и я в госпиталь обращался по этому поводу. Ну, в части это все видели. А вы про себя кому-нибудь говорили там? Да. И еще казалось бы. Что я обману их. У кожній військовій частині офіцери-психологи навчають як командирів, так і сержантів, так товаришів і самих військовослужбовців виявляти певні ознаки бойового стресу як в самого себе, так і в своїх товаришів. Відповідь Сил спеціальних операцій Збройних сил України на запит громадське. За час проходження служби у військовій частині А-36-28 старший сержант Белько Олексій конфліктів із командирами та співслужбовцями не мав. За психологічною допомогою не звертався. Від направлення до військового госпіталю в місті Києві з метою психологічного обстеження відмовлявся. Думав, сам себе переборю. Це просто, ну, чоловічий фактор, мабуть. Все, у всіх мужчин таке, що думають, що вони сильніше того. Звернення до психолога є дуже правильним, несміливо, і саме правильним рішенням будь-якого свідомого військовослужбовця. Нікуди проблеми не діваються, особливо ментального характеру. Закриваєш очі, тобі сніться війна, тобі сніться розриви, ті, стрільба, отаке все. Постоянно погибші хлопці ко мені приходили зі мною бесідувати. Даже запах, ну вот мы сидели со мной рядышком, курили, даже запах сигарет ощущал. Такое состояние было, казалось, что за мной следят постоянно. Виникає така картинка, і людина раптово, немотивовано, там може під лавочку закотитися, ховаючись начебто від обстрілів. Оточуючі люди це бачать, не всі розуміють причину такої поведінки. Постоянно какие-то люди ходят, кто-то, постоянные голоса. И ты крутишься всюди. Ну ты неадекват. Важно, что ты чухаешься, чи ще щось, бо тобі незручно з цим всем. И люди на тебе реагують. Ще бачиш, ти в формі, типа, контужений, короче. А це є загроза для нього. І понятно, що ну, він може хамити там чи відсторонюватись. Загроза теракту. На мосту метро у Києві чоловік погрожує все підірвати. Коли поліцейські до чоловіка намагалися підійти ближче, то він відкрив по ним вогонь. Коли на мост заїжджав, мене занесло, чому-то тормоза не сработали, не знаю, може. Це 42-річний Олексій Белько, уродженець Криму, як спецпризначенець. Він брав участь у бойових діях на сході країни. Я там велся, як на спецоперацію. Дрон збив, ну. У мене не було ні взрывчатки, нічого. Просто хотів оказатися в больниці. Вот в этот день, коли я на мосту оказався, я з утра самого поїхав в воєнкомат. Навіщо? Щоб далі служити. Ну.
бачивши там війну, я вспівав замітити те красиве, яке супроводжує нас кожного дня насправді. Туман після дощу зранку, там, який там над полями стелиться. Я просто стояв, там, ну, мені це подобалось. Зірки там в небі. Да? Я цього раніше не замічав, тому що я біг постійно в рутині, оце той сосіум. Був танковий бій, і його поранило в голову. Він і так, я не знаю, яким, ну, то есть це, як говориться, в сорочці родився. З таким пораненням і вижити, і ще далі керувати, командувати. Скорі сказали, що наслідки будуть проявлятися через 3-5 років. Оскільки це тяжка травма голови, мені замінили там 16 квадратних сантиметрів, має стоїть пластина голови. Ну, потім я почав замічати там тремтіння в руках, якого не було, часті головні болі. Для одних він герой війни, а для інших – убивця. Танкіст Дмитро Балабуха на автобусній зупинці зарізав чоловіка, з яким не поділив місця в черзі на автобус. Я вже конкретно почув слова, що він мені погрожує, ну, відповів вже тим же, можливо, це і була моя помилка. Він підійшов і наніс мені 2 удари в голову, після чого я впав. Спробував піднятися, він наніс мені ще декілька ударів, я знову впав. Зрозумівши, що він не буде зупинятися, я намагався втекти. Конфлікт між колишнім військовослужбовцем 72-ї бригади Дмитром Балабухою і шеф-кухарем ресторану Русланом Юрченком виник рік тому. Дійшло до бійки. Після цього колишній армієць купив ніж, повернувся на зупинку і вдарив ним чоловіка. Якийсь якби коридор відкрився мені. Я там уже дуже погано пам'ятаю. Ну, пам'ятаю, що да, це зробив я. Чому це, ну, чому виникла в мене така реакція, я, ну, не можу об'яснити там. Незадовго до вбивства вояк дістав тяжку травму голови, ймовірно, мав посттравматичний розлад. Якщо у людини є діагноз, наприклад, хронічне ураження головного мозку, це захворювання супроводжується в тому числі і психічними порушеннями. Емоційна нестійкість, підвищена схильність до ефективних форм реагування і багато-багато іншого. Тобто це не може не враховуватись, коли оцінюється адекватність поведінки людини в даних кримінальних ситуаціях. Тому це все, можливо, пов'язано з моїми бойовими травмами. Це людина, вона скоїла злочин. А чому вона це скоїла? Ну, можливо, є якісь фактори, які повпливали, які призвели до цього. Ця експертиза має бути неупереджена. Ми, як Міністерство ветеранів, обов'язково будемо захищати ветеранів, відстоювати їх права. Якщо людина вчинила якийсь кримінальний проступок, злочин, вона за нього має відповідати. Тобто нема такого, що якщо людина зробила вбивство, але вона була в зоні бойових дій, що її треба відпустити. Я вважаю це неправильно. Я хочу скоїти злочин. Я хочу вижити. Це інші речі. Я не хочу оправдовувати, але якщо є посттравматичний стан у Балабухи, там все дуже взагалі чотенько. У нього була загроза, його принизили, його побили. І він вирішив ось так от зробити. Я відомстив, вбив людину. Він знищив загрозу. І рідним, і батькам, і дівчатам, і жінкам. То треба дуже велике терпіння. Ну, тільки любов'ю. Тільки любов'ю можна оце все змінити і трошки їх вернути. Наприклад, така мама, як я, ну, я не знаю, куди мені обращатися. Просто не знаю. І якщо... Не можу балакати. Ми можемо зупинитися трошки. Воїн має повернутися не додому, а хоча б на тиждень, на днів 8, повернутися у спеціальний заклад. Ну, відкритий заклад, звичайно, він має адаптуватися. Він має прийти до тями, особливо це стосується тих, хто перше був там, на війні. І щоб уже він їхав додому і чітко знав, куди йому звернутися, з ким поговорити, що йому потрібно зробити, перші кроки які. Він то прийшов, але війна в ньому. Воно ще все стріляє, все бахкає, вони ж реагірують.
Улыбайся, Одеса. Тебя снимает скрытая камера. Если у него вот так ось товарищ стояв рядышком и, извини меня, его розірвало, то понятно, что это робиться всередині и яка там боль. Він не може це донести нам. Ми все равно цієї болі не поймем. Є такі питання, які хочеться самому собі відповісти, да, на них. Я дуже багато аналізував цю справу. Не то, що справа, а цю подію, той день. Дуже багато споминаю. Звісно, що жалію я про те, що трапилось. По сьогоднішній день у мене якийсь залишився, знаєте, такий осадок, можна сказати, на душі. Постійно згадую, постійно аналізую, чому вийшло це так, чому не інакше, чому я десь не затримався, так? Я поки не прийняла вчинок батька, не прийняла його. Розумію, як ветеранка, як людина, скажімо, як посестра його, але як донька я не можу прийняти цей вчинок. Важко, важко, звісно. Як сказав мій друг, не кожен день родичі себе на Майдані спалюють. Чорний гумор, але так воно і є. Чоловік, який підпалив себе в ніч проти неділі на Хрещатику, виявився бійцем АТО. Звати його Микола Микитенко, позивний «Ворон». Чоловік зазнав численних опіків, кілька днів пролежав у комі в лікарні, а 14 жовтня помер. Як тільки Зеленський переміг, одразу почались такі от незрозумілі дії в цій тристоронній контактній групі з приводу там відводу військ, інспекції наших позицій, відведення важкого озброєння. І він мені дзвонив і питав: Юля, як так? Він дуже дуже любив мого свого зятя, мого чоловіка, який теж загинув на Світлодарській дузі, і відповідно та зона теж підпадала під розведення військ. І він для себе це сприймав як особисту трагедію. Він в 50 метрах залишив від себе рюкзак свій з документами, став тут біля засновників, швидко себе облив, швидко підпалив. Тобто просто це була секундна справа. Я знайшла молодь, яка його тушила. І останнє, що він кричав, Зеленський, лайка, не дає мені воювати. Перед самопідпалом військовий написав допис у Фейсбуці, де запитував, як довго горітиме, та закликав побратимів вийти на захист України. То відчуття в них вже і відношення в них вже змінене. Вони не повертаються додому такими, якими на війну прийшли. І вони сьогодні кладуть гранати під себе, вони кидають ті гранати в когось в мирних містах, вони стріляють в когось або стріляють в себе. І це буде тільки наростати. Ми гаряча лінія психологічної підтримки для військовослужбовців та ветеранів. Але ж до нас звертаються усі громадяни України, коли у них питання пов'язано з суїцидами, тому що іншої такої лінії немає. Серед нас є ветерани, які пройшли навчання, отримали сертифікати, і вони консультують у форматі рівний рівному. Чайник, коли він закипає, то у нього ми там виключаємо його, да, там чи кришку піднімаємо. А іноді у людей вони не знають, що з цим зробити. От якраз коли вони можуть подзвонити до нас, це якраз той момент, коли цей пар вони можуть випустити і виговоритися. Іноді приходиться і по телефону, і коли спілкуюся так з ветераном, казати: друже, ти повинен зайнятися собою. Кому я надо? Надо. Давай. Ситуація з суїцид в середині общества ветеранів. Це большая проблема. Тот опыт, который они получили, когда воевали, когда они были на фронт, для любой человек. Это не специфика про Украину, неважно, если это Америка или Канада или Великобритания, все равно надо поддерживать этих людей. Дуже важливо, який ветеран був до війни. Інтелект, чим він займався, наскільки він був здатний до боротьби, яка у нього сім'я, які стосунки в сім'ї.
В Києві, якщо ти ветеран, то ти, ну, тут багато чого всього. А от люди, які на периферії, мало спеціалістів, там може відношення бути до них таке, якби. Є програма, яка фінансує психологічну реабілітацію ветеранів. В цьому році на цю програму закладено, якщо не помиляюсь, близько 80 мільйонів гривень. І там 6,7 тисяч людей заплановано, щоб вони пройшли цю реабілітацію. А ця реабілітація відбувається в закладах, які відповідають вимогам, які прописані в нормативних актах. Ну, мені тут набагато краще. Я спокійніше став. Ну, класно себе відчуваю, класний, ну, люди класні тут, лікарі, там, психологи і все таке. Вон преподобний Роман, психолог. Позивне йому дав, преподобний. Як бачите, тут спочатку була намальована мішень. Їм пропонується трансформувати цю мішень в щось мирне. Вони можуть просто її заповнити, трансформувати, повністю змінити малюнок. Ця програма допомагає в такій простій ігровій формі, тобто не треба якихось серйозних там навичок пацієнтам тренувати саме ті функції, які вони хочуть. Увагу, пам'ять, просторове сприйняття. В цьому випадку то тут ще й треба стратегічне мислення трошки розвивати. Треба мати запит від пацієнта для того, щоб з ним працювати. Якщо він, звісно, каже, що я сам собі психолог, я справлюсь, нічого не вийде. Вже багато ветеранів сьогоднішнього дня, більше 400 тисяч, і ще 250 ще служать. Ну, тобто це потенційні клієнти наші, всі пацієнти. Це, власне, і сама психотравма, яку наші хлопці могли отримати під час військових дій. Другий великий такий пул роботи – це так звані постконтузійні стани. Це наслідки закритих черепно-мозкових травм, акубаротравм, які проявляються з часом в тому числі і психологічними розладами. І третє таке направлення – це залежності від різних психоактивних речовин – алкоголю, наркотичних. Є люди, які в силу там фізичних поражень, але, на жаль, за рахунок там, ну, присідали на медичні препарати, той самий налбуфін. Проблема дуже велика з налбуфіном, особливо в людей, в яких є ампутації. Якби, на жаль, приходили самі, поможіть, я розумію, що я хочу справитися, я хочу обходитись без нього. І потім, коли ти бачиш, коли людина реально стає вільна від будь-яких медикаментів, може жити, і незважаючи на те, що вона має протез, але тим не менше вона усміхається і ставить собі цілі, і рухається вперед, це, ну, надзвичайно приємно. Сяська, ай, хорошо. Давай жовтий собачок. Зисю долез. Скіпа. Вперед. Малыш, хорошо. Давай, хорошо. Скіпа, это что такое? Мне 62 года. У меня 95% поражения тела осколками. Вот. 22 ранения было. Собаки — это терапия и очень влияет хорошо и на сердце, и все. Я удовольствие получил от и до. І дівчата роблять дуже хороше діло. Собака, вона не оцінює, вона не там задає питань. Вона просто дивиться в очі, вона любить. І це відчуває на собі ветеран, який травмований якимись подіями, який бачив якісь жахи, лиха пережив, і якому важко адаптуватися. Обнімашки хочете? Обнімашки? Можна. Ріки, обнімашки. Давай, обнімашки. Обнімашки, давай. Обнімашки, мої хороші. Давай. Психологічна реабілітація, з одної сторони, воно потрібно. Ну, не в такому сенсі психологи, психіатри, а щоб людина просто переключила себе. Переключила іменно з тих прожитих моментів своїх, щоб могла поняти, що вона вже знаходиться на мирній території. Залігли! Внимання, пусть!
Ебашила вона! Не пиздели там некоторые, блядь, никто нихуя воювати не вміє. Коли учасник бойових дій знаходиться на передовій, в нього завжди є роль. Він чітко знає, що він робить і для чого він там робить. Більше того, у нього є місія. Він знає, що він захищає країну. Багато хто повертається і продовжує з таким самим відношенням відноситися до свого буття, захищати країну. Можливо, вони це роблять досить гостро, але вони так само захищають, як вони це робили на передовій. І от людина повертається в соціум, повертається назад. Як правило, виникають питання в сім'ї. Наступають психологічні реакції, які дуже часто родина може не зрозуміти. Якщо в мене є проблема, так повір, друже, що вона в тебе також є, але ти її не хочеш визнавати. І тут важливо, щоб просто більше таких людей було, які на своїх прикладах можуть показати, що дійсно проблема існує. Бо ПТСР, насправді, він, мабуть, є і доганяє кожного, але в різний час. Коли людина приходить в спорт, коли людина особливо приходить на ігри нескорених, в нього з'являється мотивація, мета, що я роблю, я хочу потрапити в збірну. Знову з'являється місія, тому що я буду захищати країну, але вже не на полі бою, а на міжнародній арені спортивній. Ну, як Шварценеггер. Шварценеггер ніс ото брівно таке, та, а я байдарку. Просто долучившись вже до цієї глобальної мережі там ветеранського спорту, люди, навіть спілкуючись між собою, це вже є реабілітація. Бо коли людина не має можливості поспілкуватися, не має якоїсь мети, ну, вона і далі продовжує там закриватися, замикатися. Ну, відверто скажу, що ця проблема існує. У нас, наприклад, з початку року, в січні місяці, в нашому формуванні лише добровольчому, є 2 суїциди. Це люди, які не входять в статистику, тому що добровольці тільки в цьому році визнані як учасниками бойових дій. Це найважливіше, що ми, як все суспільство, повинні зробити. Ми повинні інтегрувати ветеранів у суспільство, знайти для них роль, в яких вони будуть себе почувати комфортно. Ми вже починаємо бачити оці от негативні прояви неінтегрованості ветеранів. Людина відчуває себе непотрібною, погано забезпеченою, вона відчуває себе просто нулем. В будь-якому віці, в будь-якому стані можна ставити собі якісь задачі, якусь мету і досягати. Власне, наше завдання залишити, щоб так зробити, щоб вони війну залишили все ж таки за порогами рідного дому. І могли тут соціалізуватися, бути успішними, розвивати, якщо можна, власний бізнес. Скільки гектарів? Тут площа 62 гектари наша. Ми із Володимиром Соломіним, якого батько мав невеличкий комбайн, мав 10 гектарів землі, вирішили у нього в селі взяти земельні ділянки, зайнятися обробітком, допомогти хлопцям їх отримати. Ми обдзвонювали хлопців, пропонували їм, давайте разом займатися. На мою думку, найкраща реабілітація – це робота і спорт. Коли ти постійно працюєш, проходиш додому і думаєш про те, як тобі забезпечити, щоб погодувати хлопців, щоб їх підвести, щоб їх там змінити, щоб була повні баки техніки. Ти не думаєш про те, що в тебе якісь проблеми з психікою. Uh-huh. Ти думаєш про те, що ти потрібно, потрібно і потрібно. Дивишся на людину, вона успішна, крута, класна, а потім, о, він ще й ветеран. Ніфіга собі. Я внутрішньо хочу, щоб було ось так. Немає такої мети, що ми відновлюємо ветеранів, щоб вони повернулись на війну. Або ми відновлюємо ветеранів для того, щоб вони не повернулись на війну. Вони відновлюють ветеранів до стану нормальності, певної нормальності, бо нормальність – це теж таке визначення складне. І виходячи з цього, ветеран вже як самостійний суб'єкт може прийняти рішення, чи хоче він повернутися, чи не хоче він повернутися. Є такий ще чудовий феномен, як посттравматичне зростання. Коли опираючись на бойовий досвід, на те, що ти пережив, на те, що ти можеш відсікти все зайве, прослухатись до себе, робити дійсно справу свого життя. І піти в дуже сильний зріст. І таких історій серед наших ветеранів дуже багато. Дуже важливо не обесцінювати. Але я радив би не... Головне, без героїзації. Дивіться, ветеран – це не є герой, тому що ветеран може лежати. Взагалі, у нас війна йде. Я розумію так. Просто ви все ж таки... Я думаю, що я там був би не лишній. А якщо не війна, якщо не служба, чи бачите ви десь себе? Може би, спробував би організувати кузню в Києві.